Ось так напередодні рашисти показово вбили в нічне небо Первомайська, Кадіївки, Алчевська. А потім брехали, що так, мовляв, відганяли своїми ПВО українські хаймарси для профілактики. І хаймарси не прилетіли, бо вони працювали в той час у Сватовому поблизу Лотикового. В окупованих Луганську, Суходільську та Сорокиному місцеві фіксували рух колон російської техніки та КАМАЗів із солдатами. Передислокація через Луганщину у бік Донецька зараз носить постійний характер. У колишніх шахтарських містах Антрациті та Хрустальному місцеві влаштували бунт через борги зарплати на копальнях. Місцеві ждуни від руского міра такого не очікували. Люди не можуть з 20-го числа отримати зарплату. Що це за гляньте, людей, і це кожен день таке. Попасну та населені пункти району окупанти перетворили на пустелю. Усі дитячі садочки, школи та майже всі житлові будинки тут знищені. Води, світла, газу немає. З 25 тисяч людей, які тут жили до війни, лишилося кілька сотень. Діти, які залишилися на окупованих територіях та бажають отримати освіту за українською програмою, можуть зробити це зараз хіба що в режимі онлайн. Росіяни збираються промивати мізки нашим дітям рашистським навчанням. Задля цього до окупованої Луганщини звозять педагогів із Росії. Орки вже заявили, що школи, які вони розбомбили при наступі, відновлювати не будуть. Взяти Київ за 3 дні, потім Донбас на 9 травня і 22 червня. Рашисти шукають нові-нові сакральні дати для своїх цілей. І от тепер нова мантра. До 15 вересня вони хочуть захопити кілька десятків квадратних кілометрів Луганщини в районі Білогорівки та Верхньокам'янського, які от уже 3 місяці не можуть здолати всією своєю недолугою армією. Наші захисники відбивають всі ворожі атаки. У Бахмуті чергові атаки російських окупантів призвели до пожеж. Лінія фронту всього в кількох кілометрах звідси, тому ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню та авіація росіян системно знищує місто і околиці. Всім добре утро. Ця вирва обійшлася окупантам у 6,5 мільйонів доларів. Саме стільки коштує російська ракета, що влучила в дорогу. Але московити, схоже, грошей не рахують. Для знищення українських міст і сіл їм нічого не шкода. Да, короче, тут садик рядом, чесно, дома. По Слов'янську окупанти стріляють ракетами з комплексів С-300, які призначені для знищення повітряних цілей. Проте росіяни б'ють ними й по наземних цілях, переважно в житлових будинках. Ось така воронка. Така. Розворачуй. Ось труби. Газова труба. Газова труба. А стойка, да, взагалі розв'язана. Окна, лянь, повикидувала повністю. Слов'янськ живе без газопостачання. Ремонтувати перебиті росіянами газогони просто неможливо. І місто теж постійно під ударами ворога. Щоб у місті з'явився газ, ворога треба відігнати за Ізюм. Бо газопровід іде від Барвінкового через село Долина, а це район бойових дій. Навіть якщо його зараз відремонтувати, то цього вистачить буквально на кілька днів, бо обов'язково туди будуть прильоти. Якщо це стане можливим, то за це одразу візьмуться відповідні служби. Загарбники намагаються встановити повний контроль над територією Донецької області. Утім, наші захисники зупинили наступ окупантів на Слов'янському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Тут ворог відійшов із втратами, обстрілявши мирних громадян. Перший вдарило, засокотило. Я думаю, да, я вийду, подивлюся, що там. Ну, недалеко до вікна доходжу. Другий раз мене кине, я бігом тоді за це. Ну, мене на балкон залетіло. Балкон же розбило, на балконі повно. А в залу хорошо, що двері були відкриті, воно волною, і мене відкинуло. Евакуація під постійними обстрілами – ще те випробування. Чи вдалим буде виїзд і повернення, ніхто не знає. Поїхали.
Жити під росіянами не хочуть навіть звірі. Чарлі, зі мною, пойдем. Забирай, Чарлі, йди сюди. Зараз я відкрою, держите тих собак. Заходи, Чарлі. Заходи, родна. Ходи, заходи. Заходи, молодець. Ай, ти молодець. Зараз, зараз. А от старші люди їхати подалі від рідних домівок не поспішають. Бабушки, старушечки наші. Не так старушечки, як давні. Почему? Ну, разве это жизнь? Сколько можно этого терпеть? Ну, сколько потерпим? Не знаю. Сколько дасть Бог? Берегіть себе. Сколько Бог отмерял? За добу з Донеччини виїжджає в середньому 500 громадян. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.